Це відео не клікбейт і не бажання якби на гучній назві набрати велику кількість там бажаючих ті, хто там на 5 секунд забіжить. Це суто реальна історія, про яку мені хотілося б поговорити. І взагалі хотілося б більше зараз розвивати і такого формату теж, поспілкуватися, якби знайти одне з одним діалог на тому боці. І в принципі, навіщо я це зробив? Дійсно, мене це бажання було викликано дуже давно. І по великому рахунку воно було саме спричинено тим, що мені здалося, що я вже просто перенасичуюсь цим. Погодьтесь, інформації зараз дуже багато. І себе знайти в цьому і асоціювати свій образ життя з тим, що тобі нав'язують, дуже важко. Навіть інколи вже дуже важко дивитись те, що тобі ніби то й подобається. Знаєте, буває таке, що ти заходиш, будеш лайкати те, що тобі подобається піца, і все, нічого крім піци. От тобі, будь ласка. І, в принципі, швидкого контенту, котрий нам приносить дофамін, і насправді, такий швидкий дофамін, але при цьому не приносить жодної інформативності, це вже дуже дивна тенденція. Я відпав від Інстаграму і Тіктоку на певний час. Я просто їх видалив. Мені, звичайно, хотілося зробити і трошечки інакший формат, записувати там щоденні моменти, потім їх повставляти, а потім я зрозумів, що це дуже довго. І це, в принципі, в якомусь сенсі одна з причин, чому я видалив. У тебе від Інстаграму, от я вже знову його встановив сьогодні, і просто зайшовши на 5 хвилин, у тебе несвідомо, от навіть в Ютубі такого немає, несвідомо виникає думка, що тобі треба одразу дізнатися, як там інші. Тобто у тебе повністю, до чого я веду, відпадає почуття приватності. З Тіктоком трошки інша історія. Я гадаю, що оця скробельність в ньому домінує, хоча вона з'являється вже будь-де, але так як все ж таки зародив саме він, то і проблема в ньому така. Але стосовно Інстаграму, я помітив таку тенденцію, що ти починаєш жити не своїм життям. Тобто ти починаєш жити життям тих людей, котрі закладають певні очікування. Бо в Ютубі, наприклад, тенденція проста. Це відео. І головне, причому відео переважно орієнтовано не на коротке, а на довготривале. Тобто про щось там треба говорити. Бажано про те, щоб між вами з'явився зв'язок. А там, в принципі, вся технологія клікбейту дійшла до абсолютного піку. І, в певний момент я отримував несусвітне задоволення від користуванням інсти. Але я себе спіймав на тому, що ти просто, знаходишся ніби в золотій клітці. Ти вважаєш, що ти маєш жити як в Інстаграмі, ти маєш хавати те, що тобі він пропонує, ти маєш дивитись те, що він пропонує, і я вам клянусь, ви просто видалите його, і ви в один момент пізнаєте, що ви вільний. Тобто ви просто влаштовуєте детокс головного мозку по відсутності всіх цих соціальних мереж, і скажу чесно, ваше життя дійсно стає нормальним, воно стає адекватним, тобто ви дійсно ділитесь на до і після. Не хочу закидувати всі ці гачки для того, щоб там було круто, звучало класно, просто хочу називати речі своїми іменами, і воно так є. Друга проблема, буду чесним, Інстаграм вже більше ніколи не стане іншим. Він прям буквально видно, що мета його вже не те, що схавала, вона вже його перетравила, і потім перетравили, знову пожувала, і знову перетравила. І оцей от уроборос так званий, хоча, можливо, неправильно назвати, вже просто себе вичерпав. І, так, ми розуміємо всі, що зараз нами правлять вже думка корпорацій, а не там думка конкретних там людей. Нормально це чи нормально, чи не нормально, я вважаю, що це питання окреме. Головне у тому, що ми зараз мислимо трендами, ми мислимо якимись конкретними заголовками, фразами, тобто, це реальність, на жаль. Мені дуже прикро це визнавати, але ми маємо те, що ми маємо. І
Якщо ви хочете не бути від цього прям кардинально залежними, не хочете, щоб у вас виникала певна апатія, котра виникла в мене, просто спробуйте це, зрозумійте це, те, що воно може піти вам на користь. Мені воно пішло. Знаєте, Інстаграм для мене це як певна твоя така вірна подруга, котра кожного разу буде тебе чекати, самі розумієте в якому місті, самі розумієте для якої цілі. YouTube не дуже любить, коли говориш про такі теми, але я думаю, що ви все розумієте. Нехай він буде в мене далі. Якби є і є, знаєте. Пити, їсти не просять, я в нього зайшов і я зрозумів, що там нічого не змінилось. Але змінився ти, і це головне. В тобі виправився певний імунітет до того, що в тобі там бурлило. Бо, чесно, почуття скробельності в нас живе без кінця. Ми беремо телефон, ми думаємо, що нам треба щось відповісти. А коли в мене зникла інста, телефон просто замовк. І я такий, вау, дивовижна річ. А про TikTok? TikTok і TikTok, насправді, багато інфи. Листаєш, багато непотрібної інфи, і ти просто, засмічуєш свій мозок. Але мій мозок не смітник, і не на смітнику я його знайшов, тому раджу це робити і вам. Правда. І, в принципі, так, по великому рахунку має працювати. Я нічого нового не сказав тут, безумовно. Велосипед я не вигадав. Але зараз в інтернеті, в принципі, вже перестає бути присутня певна фільтрація. Тебе просто так затрамбовують, як гуся, всім тим, щоб ти дивився, перегляди, глянь те. Так воно не буде. І так воно працювати не має. Принаймні, на мою скромну думку. Виберіть те, що подобається вам. І дивіться це до кінця. Можливо. Це буду навіть я. Але, запевняти від себе я не хочу. Так що, я вважаю, що я сказав, в принципі, достатньо. Наостанок хочу додати. Любіть себе, любіть свою голову. І коли ви почнете любити себе, то 100% ви будете любити інших навколо. А у мене все.